В Україні продовжують зростати ціни на продукти харчування. Експерти прогнозують, якщо уряд не зможе здешевити газ для виробників, то ціни знову істотно підвищаться вже найближчим часом. Наразі Кабмін оголосив про державне регулювання цін на 11 соціальних продуктів. Що подорожує найбільше, які фактори впливають на це, дізнавалася Ліна Околот. У найближчі два місяці в Україні спостерігатиметься зростання цін на хліб, м'ясо, молочні продукти, цукор та олію. В нинішньому році ми очікуємо зростання цін насамперед на ті продукти, які мають високу енергомісткість, які пов'язані з споживанням газу і електроенергії. В першу чергу це продукти хліб, це молочні продукти. Ну і інші продукти, які теж, можна сказати, енергоємкі, це і цукор, і олія. Експерти зазначають, що підвищення вартості харчів спостерігатиметься не лише у зв'язку зі зростанням цін на енергоресурси, адже є ще девальвація гривні і несприятливі погодні умови. Ми очікуємо зростання за рахунок девальвації гривні, плюс до того ще завдяки здорожченню міндобрив, здорожчання дистоплива газу. Багато є зовнішніх факторів, в тому числі і досить серйозна засуха. Ситуація з продуктами проблемна у всьому світі. Зокрема, у листопаді минулого року світові ціни на продукти оновили 10-річний максимум. Останній раз така висока вартість продуктів фіксувалася в листопаді 2011 року. Причина – поганий урожай зернових і дефіцит молочних продуктів, розповідають експерти. Збільшення цін, як завжди, впаде на кінцевого споживача. Однак, я не думаю, що це будуть якісь катастрофічні, дуже критичні наслідки, тому що це загальносвітова тенденція, це загальносвітовий тренд і в таких умовах зараз всі. За словами експерта, зростання цін буде продовжуватися, навіть якщо позитивна цінова динаміка сповільниться. Відтак, ціна на картоплю зросте весною на 35%, на цукор – на 20-30%, олію – на 10%. По нашим розрахункам, можна які десь це може вкласти до 30%, на третину зростання основних продуктів харчування, в тому числі включаючи такі продукти, як овочі. Опитані нами українці говорять, що їх витрати на продукти харчування бувають різними. У середньому від 100 до 600 гривень на день. Буває 300 гривень, буває 50, буває 700. Це кожен день по-різному. Гривень 200? 500, 600. Що я не мінімум 200 гривень, 250. Гривнів 300. Десь гривень 200. За інформацією Державної служби статистики, у 2021 році ціни в Україні зросли на 10%, найбільше на газ та електроенергію, а також на продукти харчування. Цього року аналітики прогнозують, що рівень продуктової інфляції за рік складе 30%. Аліна Околот, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».